В ефірі новини. Сьогодні у випуску інтерв'ю з головою громадської організації «Міський центр допомоги та взаємодії» Оленою Савастру. Ізмейські рятувальники провели екскурсію для вихованців станції юних натуралістів «Горіховий Спас». Вітаю з вами у студії Юлія Петлетюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 16 серпня орієнтовно такі: 596 950 осіб особового складу, 8 496 танків, 16 461 одиниця бойових броньованих машин, 16 927 артилерійських систем, 1159 реактивних систем залпового вогню, 922 засоби протиповітряної оборони, 367 літаків, 328 гелікоптерів, 13 659 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2429 крилатих ракет, 28 кораблів, 1 підводний човен, 22 848 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 2829 одиниць спеціальної техніки. За перший рік повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України біля 20 тисяч ВПО в Ізмаїльському районі мали змогу отримати допомогу завдяки роботі громадської організації «Міський центр допомоги та взаємодії». Інтерв'ю з головою громадської організації Оленою Савастро дивіться далі. Савастро Олена – в мирному житті керівник студії дизайну в місті Ізмаїл. Але повномасштабне вторгнення Російської Федерації змінило життя Олени, як і всіх українців. Спочатку ми всі допомагали, хто як міг, але вже влітку 22-го року ми створили громадську організацію під назвою «Міський центр допомоги та взаємодії» для того, щоб допомагати людям, яких торкнулася війна. І зробили ми цю громадську організацію для того, щоб робити все офіційно і щоб все було по правилам нашої країни. Кожен ВПО, хто є в місті Ізмаїл, отримував допомогу від компанії «Ніко». Japan Platform – це японська команда, організація, яка вже більше 40 років допомагає людям, які опинилися в такому стані, як ми. Це дуже крута команда, і я маю щастя працювати з цією командою, тому що гроші в цю команду надходять від кого? Хочу вам розказати, надходять від громадян Японії. Це дуже важливо. Я знаю, що вони проводять різні семінари, аукціони, щось роблять, продають для того, щоб заробляти гроші. Гроші надходять від таких великих корпорацій, як Toyota, Panasonic, Sony. Да? І ще надходять від уряду Японії, і ви можете розуміти, на якому це рівні все відбувається. На сьогоднішній день команда «Ніко» допомагає людям ВПО, які були змушені переїхати в Ізмаїл через збройну агресію Російської Федерації. А також цієї організації надходить допомога до Ізмаїльської центральної лікарні. Це дуже вагома допомога, тому що завдяки їй люди мають можливість отримати найкрутіші послуги, та коли вони там перебувають дуже у класних умовах. Наступними кроками буде допомога Кілійській лікарні та Ренійській. Вже відбулися зустрічі, вже зібрані їх потреби, і їх вже аналізують наші партнери японці. І чекаємо на їх зворотній зв'язок. І сподіваюся, що все буде позитивно реалізовано. Окрім продуктових наборів, засобів особистої гігієни, багато людей ВПО мали змогу отримати генератори завдяки діяльності команди Олени. Ще крім ВПО, генератори отримали, хочу вам навіть назвати, амбулаторії села Утконосівка, Лиманська, Трояни, садки в Саф'янах, Кислиці, Озерна та Утконосівки, в лікарні в Кам'янці та пункт незламності Арцизу. Я вважаю, що це дуже вагома допомога для цих населених пунктів. Списки для отримання генераторів ми отримали у нашій воєнній адміністрації або у наших ОТГ в районі. Для того, щоб отримати гарні результати, треба гарно працювати, говорить Олена. І для того, аби сьогодні можна було показати результати роботи, було проведено багато зустрічей. Це були зустрічі з проджект-менеджером
зі сторони Японії Кацухіко Окада. Це були зустрічі в посольстві в Румунії, в посольстві Японії в Румунії з послом. Це були зустрічі з Флоріаном Ніце, це румун, який підтримує наші всі проекти. Я вам розповідаю, я відчуваю на собі цю енергію. Тому це велика робота, велика відповідальність, але ми бачимо, які у нас є результати. Команда Олени активно допомагає місту Ізмаїл та Ізмаїльському району, але мрія Олени завжди глобально і вже здійснені перші кроки для того, аби допомагати області та всій Україні. Я вважаю, що кожна людина, яка, знаєте, закрила свої необхідніші потреби їсти, у неї є де спати, є робота, може робити щось трохи більше, ніж просто використовувати там те, що є всі ці ресурси, а може зробити трохи більше для того, щоб допомагати ще іншим людям, але не тільки про себе піклуватись. І в цей непростий для нашої країни час нам простягнули руку допомоги і нам дали надію. Сама співпраця з цими міжнародними спонсорами, донорами дає нам надію на наше щасливе майбутнє. І ми маємо їм бути дуже-дуже вдячними. Дуже дякую ЗСУ за те, що ми маємо можливість сьогодні працювати, спілкуватись з вами та робити щось корисне для нашої країни. На питання, чи складна це робота, Олена відповідає, що це справді робота не одного дня і не однієї людини, а результат взаємодії великого колективу. Я дуже хочу подякувати дівчатам, які працюють на кол-центрі. Я дуже хочу подякувати дівчатам, які все це фасували. Хлопчикам, які нам допомагали все це вигружати. І особливо подяку хочу сказати Мачинській Світлані, яка була присутня на кожній видачі, яка вела ці списки видачі. Вона знає кожного переселенця в очі, якого ім'я і його фамілія, тому що вона кожного дня з ними стикалась. Особлива подяка. Юлія Петлацюк, Катерина Бойченко, Наталя Маленко для програми новин. На Одещині сім'ям загиблих героїв-прикордонників вручили ордени за мужність 3-го ступеня. Представники управління Подільського прикордонного загону вручили державні нагороди родинам загиблих прикордонників. Відповідно до указу президента України, за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі орденом за мужність 3-го ступеня посмертно нагороджено. Старшого майстер-сержанта Дрозда Василя Олександровича та старшого сержанта Лужанського Віктора Валентиновича. Пам'ятаємо загиблих, шануємо живих. Вічна пам'ять героям, які полягли в боях за нашу вільну незалежну Україну. Торгували броньованими автівками, завезеними як гуманітарну допомогу. Поліцейські Одещини затримали військовослужбовця та його спільника. Ділки планували продати транспортні засоби за 18 тисяч доларів. Їх затримали під час реалізації мікроавтобусів. Обом повідомили про підозру і тепер їм загрожує до 7 років позбавлення волі. Зловмисників затримали поліцейські під час продажу 2 броньованих автівок та проведення фінансових розрахунків. На Одещині поліцейські затримали військовослужбовця та його спільника за підозрою у торгівлі броньованими автівками, ввезеними на територію України в якості гуманітарної допомоги. Викрили протиправні дії чоловіків, слідчого управління головного управління Нацполіції в Одеській області спільно з оперативниками управління стратегічних розслідувань в Одеській області Нацполіції під процесуальним керівництвом прокурорів спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного регіону. Встановлено, що військовослужбовець та його знайомі завезли 2 броньованих авто за спрощеною процедурою як гуманітарну допомогу для однієї з благодійних організацій з Черкащини. Попри заборону на продаж гуманітарної допомоги, з метою заробітку ділки планували продати автівки за 18 тисяч доларів та підшукали покупця. Під час продажу транспортних засобів та проведення розрахунків фігуранти були поліцейськими затримані. В рамках провадження, розпочатого за частиною 3 статті 201 з позначкою 2 Кримінального кодексу України, за продаж гуманітарної допомоги з метою отримання прибутку, вчиненому за попередньою змовою групою осіб під час воєнного стану у значному розмірі, слідчі повідомили обом чоловікам про підозру. Слідство триває, правоохоронці встановлюють інших осіб, які можуть бути причетні до оборудки.
Рятувальники з Мільського районного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій провели для вихованців станції юних натуралістів екскурсію. Вони розповіли про професію рятувальника, продемонстрували свій спецтранспорт та показали, як гасити умовну пожежу. Подробиці дивіться у сюжеті. Літо – час відпочинку та пізнання нового. Вихованці станції юних натуралістів відвідали Ізмаїльське районне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Рятувальники провели для дітей екскурсію. Вона стала однією з екскурсій, яку організували на станції в рамках літнього табору та відпочинку вихованців. До цього вони вже встигли відвідати ряд закладів міста. Упродовж цього літа на станції юних натуралістів працювали різноманітні гуртки. Діточок було дуже багато. Ми вивчали наше місто, наш рідний край, допомагали Збройним силам України, ми плели з дітками сітки. Звісно, оздоровлювали, тому що ми відвідували басейн, відвідували музеї, відвідували діораму, меморіал наших солдатів відвідували. ДСНСники розповіли про свою професію, продемонстрували спецтранспорт, дозволили залізти у рятувальну машину і навіть показали, як гасити умовну пожежу. Окрему увагу зупинили на тому, як треба себе вести під час пожежі та що робити в першу чергу. Дзвоните до 101. Що ви говорите? Що сталося? От ви бачите, да? Горить дим, да? Що ви говорите, диспетчер? Діти залишилися задоволені екскурсією та розповіддю рятувальника. Вони пообіцяли дотримуватися правил пожежної безпеки. А у разі якоїсь події – одразу телефонувати на спецлінію 101. Ми оглянули машини, не поміряли швем і глянули обладнання. Нам розповіли, що робити, якщо буде пожар. Назвати свою адресу і місце проживання. Нам показали роботу рятувальники, дітки полазили по машинах і дуже багато корисного дізналися, як рятувальники особливо рятують наше місто, коли, на жаль, самі знаємо, що трапляється, і це було дуже цікаво. І познавально, в першу чергу, для дітей. Це не остання екскурсія, організована Ізмаїльською станцією юних натуралістів. Гуртки для вихованців продовжать свою роботу і в подальшому. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко. Для програми новин. Горіховий спас – завершальне свято періоду літніх спасів. За новоюліанським календарем відзначається 16 серпня. Традиційно цього дня освячують горіхи нового врожаю – мед, хліб, яблука, груші та інші фрукти з серпня. Подробиці дивіться далі. Третій спас або горіховий спас – це завершальне свято періоду літніх спасів. Цей спас має багато різних назв. У церковній традиції його найчастіше називають Днем пам'яті нерукотворного образа Спасителя. Цього дня святкується така важлива для вірян подія, як перенесення нерукотворного образа Спасителя з Едеси до Константинополя. Згідно з церковними переказами, Ісус Христос одного разу витерся рушником після вмивання і на тканині відбився божественний лик. Саме з цього рушника художники почали писати ікони Спаса Нерукотворного. Саме ж полотно відтоді вважалося цілющим. Горіховий спас – ця назва пов'язана з тим, що саме наприкінці літа в Україні починається збирання горіхів. В цей самий час закінчується жнива, з нового урожаю пекли свіжий хліб. Тому ще одна народна назва свята – хлібний спас. Цей спас також називають полотняним, тому що наші предки шанували цього дня полотно і йшли на ярмарку, де продавали тканини. В народі цей день часто називали холодним, тому що наприкінці серпня літня спека вже помітно спадає, ранки стають набагато прохолоднішими та відчувається перший подих осені. Сьогодні віряни зазвичай відвідують храм та святять кошики. У церкві освячують горіхи нового врожаю – мед, хліб із зерна нового врожаю, яблука, груші та інші фрукти серпня, а також букети з квітів та лікувальних трав. Також на Третій Спас освячували воду в криницях і будь-які джерела питної води. На горіховий спас господині печуть піроги та хліб, причому випічка має обов'язково бути з борошна нового врожаю. Можна робити її без дотримання пісних заповідей, адже до моменту спасу Успенський піст вже закінчився. У цей день традиційно робили настоянку з горіхів. Вірили, що остання має лікувальні властивості. Особливо це допомагає побороти застуду та вилікувати хворі суглоби. Існували й важливі заборони, які стосувалися цього дня. Віряни їх обов'язково дотримувалися. Не можна пліткувати, лихословити, злословити, сваритися і бажати іншим зла. Не варто лінуватися, адже цей період має пройти у фізичній роботі. Не можна відмовляти, якщо вас попросили про допомогу. До лісу без оберега, на цільного
Чорного Хрестика ходити було заборонено, бо там можна було зустріти нечисту силу. Цей день рекомендується провести у колі рідних та близьких вам людей. Юлія Петлацюк для програми новин. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 10 копійок, продати за 41 гривню 50 копійок, євро – купівля 45 гривень 16 копійок, продаж – 45 гривень 69 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у суботу 17 серпня в Ізмилі очікується мінлива хмарність. Без опадів. Вітер південно-західний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 18-20 градусів тепла, в день 33-35 градусів тепла. В Одесі мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-західний 3-8 метрів на секунду. Температура повітря вночі 20-22 градусів тепла, в день 29-31 з позначкою «плюс». Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті ismail.tv.com, на YouTube-каналі та у Фейсбуці. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.